У центрі старих кодаків незвично людно. І не дивно, адже село святкує своє 380-річчя. Таку значну дату сільська влада вирішила відзначити концертом. Та місцеві мешканці святкували не тільки День села. Захід також приурочили і до Дня Незалежності України. Це не стихійне свято, воно традиційне, кожного року проводиться. І з кожним роком воно проводиться все з більшим інтересом, з більшою кількістю людей. Я думаю, що це треба тільки ще приумножати, щоб завжди відчували люди добрий настрій, щоб було все мирно, з добром, з достатком. І тоді буде дійсно наша Україна, як кажуть, дуже міцною. У програмі заходу – народні пісні, привітання і демонстрація козацького бойового мистецтва. Також усіх присутніх частували кулішом. Польову кашу готували на місці, у великому казані. Вийшла вона дуже смачною. Організували захід сільська влада та представники партії «Укроп». Звісно, все це осуществлялось при підтримці партії «Укроп», яка, к счастью, имеет возможность просто помочь в проведении праздника и поднятие настроения у населения. Потому что сейчас сложилась такая ситуация, что общий дух населения не очень на высоком уровне, поэтому вот любые такие мероприятия сказываются и на настроении, и на жизни, и на, вообще, даже на благосостоянии там, людей, просто простых людей. Родзинка цьогорічних днів народжень села та країни – святкова програма для дітей. Організатори кажуть, їхня мета – привчати маленьких українців до традицій. Тож вони радіють з того, що на День села дітлахів зібралось дуже багато. День села хороший в этом году, приятный, очень домашний, хороший для людей, много детей. Это очень радует, что сільська рада заботиться о дітях, заботиться о їх воспитании, не только ограничивается школы, а всегда готовы организовать какой-то праздник. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.